Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо кнедлі в молоці. Ну і для цього нам знадобиться просто мінімум інгредієнтів. Саме молоко, картопля для кнедлів, яйце та трішечки борошна. Ну і все це трошечки підсолимо. Для початку картоплю потрібно натерти, на тертку таку, як на деруни беремо. Ось таку дрібненьку. Я скористаюсь комбайном, це трошки пришвидшить справу. І будемо далі працювати. Картопля потерта. І я вже поставила кастрюлю для молока. В кастрюлю налила буквально трошечки води, так, щоб дно закрила. Молоко буду наливати тоді, коли вже вода закипить. Так молоко не пристає до дна кастрюлі. Трошечки вже відставимо. А з картоплею подальші маніпуляції. Потрібно позбавити її вологості абсолютно, наскільки можливо. Візьміть от мене сито. Хочете марлю, у мене, просто не дивуйтеся, у мене просто такий похідний такий тюль, дуже щільний, я його використовую для того, щоб сир віддушувати. От зараз використаю для картоплі. Такий робочий у мене інструмент. Просто видушити через сито не піде. Потрібно дуже добре його віддушити, всю вологу. Так просто аж скручуємо. Ось такий щільний колобочок повинен у нас вийти з картоплі. Ну, оцей сік, якщо маєте бажання погратися із крохмалем, то можете відставити. Зараз там ще трошки крохмалю осяде, воду злити, крохмаль підсушити. Ну, я ж кажу, якщо хочете погратися. До картоплі вбиваємо яйце. Можна було б навіть ще менше. Ну, я зараз роблю на літру, ну ще трошечки менше яйця. Ну, вже ділити не будемо. Підсолюємо. Одну хвилинку чую, що вже вода кипить. Налью молоко. Перемішаю картоплю спочатку з яйцем, а потім додам борошна. Буквально так, що от можна було ліпити наші кнедлики. Точніше, крутити з них кульки. Буквально потрошки отак от борошно буду піддавати. Тут, може, цього всього вже й вистачить. От варто також з борошном не переборщити, щоб не забити, скажімо так. Ну, от кульки формуються. Все. Чекаю, поки закипить молоко. Йдемо з вами до плити і будемо їх відварювати. Молоко вже підкипає, з такою шапочкою взялося, підсолюю. Намочу руки, щоб формувати такими мокрими руками. Ну і відбираю трошки картоплі та у гаряче молоко кипляче. Час від часу перевіряю, як вони там. Ну, розвалитись не повинні. Але я не хотіла багато борошна кидати. Вперше цю страву я скуштувала вже достатньо осознаному віці. Ні, Влад, це вирішу. Я осознане, це не українське слово. Вперше цю страву я скуштувала в так більш дорослому віці у своєї свекрухи. Вони тримали корову, молоко вдома було завжди, картопля тим більше, кого в селі картоплі немає. І отак на раз-два можна приготувати смачний обід або вечерю. Все, чекаю, поки звариться. Та будемо подавати до столу. От і вся премудрість. Ось наші кнедлі готові. Так вони порційно подаються. Ось такі в готовому вигляді. Те, що це смачно, то однозначно. Нам смачного, вам натхнення на приготування.
та завершу словами Тараса Григоровича Шевченка: «І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Українська кухня така багата». Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. До побачення.